Всім добрий вечір. Так, поаплодуйте, є в залі одружені чи люди в відносинах? Є? А чого ви такі довольні? Я не... Ну, я просто одружений вже півроку і 14 років. І знаєте, у нас вдома в сім'ї все як всіх. У нас є вдома цей кульок для кульків. Потім... Сьогодні середній клас. Потім у нас з'явилася тумбочка для кульків. І в якийсь момент я питаю, дружина каже, Галя, а на що ми стільки грошей тратимо на кульки? Ну, і я подарував їй екосітку. Але нічого не помінялось, бо екосітка просто загубилась в кульках на нас. У нас вдома, знаєте, є той великий подарунковий пакет, в якому ми тримаємо маленькі подарункові пакети. І, вочевидь, у нас вдома є сервант, в якому стоїть сервіз для особливих гостей. І я в дружини питаю, кажу, Галя, а що це за особливі гості, які до нас ні разу за 14 років не прийшли? Бо просто лається таке враження, що навіть якщо б до нас на Пасху прийшов винувати свята, ну, постукав в двері, я відкриваю, кажу, о, Ісус Йосипович, заходьте. Ну, то дружина поставила гранчаки, да, бо Бог його знає, хто ще може прийти. І... недавно повертаюся з роботи додому, відкриває двері, в дверях жінка з кастрюлею, каже, ти будеш їсти борщ, чи я собаці виливаю? І знаєте, ну, мені стало приємно, бо мене запитали першого. Може бути, Тузик, ти будеш хавати, бо зараз прийде голота, ну, ти будеш просто без кейтерінга. І дружина підходить, каже, Максим, нам треба ходати. Ну, а я якраз їм відбивнув. Після шостої. Сьому, звичайно. І я взагалі думаю, а як ти наважилась ходати? Вона мене по всього боїться. Якось каже, Максим, каже, я боюсь проходити тест на вагітність. Кажу, Галь, ти головне не сци. Я сказав, я голова сім'ї, я ходати не буду, я 2 тижні сидів на тій дієті. І я перший тиждень, знаєте, їв пророщену пшеницю з водою. Ну, коли в мене на 5-й день в животі почало урчати, я подумав, що там почались жнива. Знаєте, вийшли такі маленькі косарі. З маленькими косами. Почали ту пшеницю в снопи ложити. Там був сільськогосподарський хорор, я не знаю. А ще я дізнався, знаєте, що продукти, в яких є 0,2% жирності, вважаються висококалорійні. 0,2% жирності, висококалорійні. Думаю, ви ще не облизували кульок після шаурми. Знаєте, коли там лишається цей бульйончик з корейською морквою, майонезом і раком підшлунковою? От. Ні, але я пішов до дієтолога. Не зрозуміло чому, бо я заходжу до дієтолога, і він каже, а ваш ріст точно 1,78 м? Ти точно дієтолог? Що за дурацьке питання? Він каже, ні, знаючи ваш ріст, ми скажемо вашу ідеальну вагу. А я знаю свою ідеальну вагу. Ну, у мене ідеальна вага, коли мене під час ходьби п'ятки не лопають. Він каже, дивіться, випийте перед їдою стакан води, і ви не захочете їсти. Що ти брешеш? Якщо я перед їдою вип'ю стакан води, я не захочу пити. Їсти я буду по-любому. І він ще каже, дивіться, можна їсти 10 раз на день, головне, маленькими порціями. Навіщо ти то мені сказав? Я коли почув, можна їсти 10 раз на день, я далі навіть не дослуховував. Ну. І взагалі все змінилося. Зараз всі поміщені на спорті. У мене кум каже, Максим, давай приїдемося на велосипедах. Ну, йому дійсно треба, він більший за мене, і в нього вкрали машину. Він каже, давай на велосипеді приїдемося 15 кілометрів. Я почув 15, і в мене задишка з'явилася. Я побачив велосипед, вдів потну майку лідера. І от ми приїхали з 15 кілометрів в одну сторону. Я коли сів з велосипеда, ну, мене так боліла дупа. Мене боліла дупа і рот. Бо я 15 кілометрів спльовував мух. Я знаєте, в один момент навіть видав цей порнозвук. Ну, напевно, хрущ попав.
І ми доїхали, і мене той Скотт питає, кажу, Скотт, кум, питає. Каже, як ти? Каже, супер. Супер, що сюди доїжджає таксі, ніколи мені більше не дзвони. Це... І взагалі-то всього багато. Рафтинг, банджо-джамбінг, дайвінг. Я колись був на дайвінгу, ми з дружиною без дітей полетіли в Єгипет. І десь в перерві між сексом і алкоголем, ще кого я обманюю, ми 14 років одружені, в перерві між алкоголем і алкоголем, я поплив на дайвінг, і це була максимально незрозуміла ситуація в моєму житті. Ми пливемо, і там інструктор, дурачок, каже, до речі, там, де пірнати, водяться акули. Ми думаємо, що він зараз каже, тому вертаємося в готелі, да? І продовжуємо бухати. Він каже, тому будьте обережні і не зліть акул. Перепрошую, що? Не зліть акул? А я ще нікого, знаєте, не бачив, щоб акула була в припіднятому настрої. Така завела ікру в садик. It's raining man, аллилуйя. Сьогодні ніяких людей. Тупо фалафель. І ми пливемо, і він продовжує, каже, але не переживайте. Тому що за статистикою акули нападають на людей один раз на 50 випадків. Я думаю, чувак, яка в тебе класна професія, в якій ти розраховуєш на математичні здібності акули. Сумніваюся, що було так, я пірнув, пливає акула, я такий, пішла нафиг, я 17-й. Ну. Але жінка за мене бореться, подарувала мені фітнес-трекер. Фітнес-трекер, прикольна штука, забув в ресторані. Не було дати гроші за окрошку. Коротше, і... Я кажу, дружиною займався сексом фітнес-трекер, і кажу, Галя, після сексу з тобою фітнес-трекер показав, що я вийшов на 6-й поверх. Вона така, серйозно? Така, вражає, що навіть в під'їзд не зайшов. Ну, навіть не приставив чіп до домофона. Ти стільки років живеш в тому під'їзді, до сих пір путаєш квартири. Тому дивіться, я більш ніж переконаний, що Бог це такий, знаєте, чоловічок в тілі. Тому що хорошої людини має бути багато. Я вам дуже дякую, гарного вечора, Максим Кравець.